Стародавня мудрість вікінгів говорить: якщо зможеш осідлати наймоторошнішу з потвор, станеш ватажком вікінгів. Скоро. Я вікінг. Я вікінг. Перебороти свій страх. Зупинись, синку. Ще ніхто і ніколи не зміг осідлати дракона. І підкорити вогонь. Значить, я буду першим. Вибухова подія осені. Справжній вікінг має бути сильний духом. Так, я збив його. Загартований тілом. І принаймні не боятися обпектися. Сезон гарячих прем'єр. Дракони. Вершники Берка. На Q TV.